70-й день народження першої школи. Право, відкрити урочисте свято ми надаємо нашому шкільному дзвонику. Школа – це маленька держава, де свої закони, свої звичаї, традиції. Золотим фондом цієї маленької держави є вчителі. Це унікальне поєднання молодості, мудрості, досвіду. І як садівник доглядає молоді саджанці, так і наші педагоги допомагають учням тягнутися до світла знань, запалюють вогник пізнання і мислення, бо вірять, що вони виростуть мудрими і творчими, здатними примножувати добро. З нагоди 70-річчя школи нагородити директора Виноградівської загальноосвітньої школи Балаш Віру Павлівну. Варто було відзначити всіх, але залишимо трошки інтриги на наступні покоління. Тому я вас всіх вітаю з вашим ювілеєм. І як учні нам уже нагадували, зробили родинну класифікацію. Хто є родичі, хто є близькі родичі. Я не запам'ятав, здається, близькі родичі районна державна адміністрація, районна рада потрапили до близьких родичів. Тому для всієї школи від близьких родичів, я думаю, приємно буде, окрім відзнак, також вручаємо сертифікат на отримання комплект навчального обладнання для кабінету хімії Виноградівській першій школі. Депутат зараз Закарпатської обласної ради Владислав Поляк, за сумлінну працю, за вашу трудову наснагу, хоче вам подарувати інтерактивну дошку та проєктор. Ще раз вас з святом! Разом? Три? Чотири?